Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче владико, нетрідне світло Твого Богопізнання. Відкрий і мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з визначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Затямте собі добре ці слова. Син людський має бути виданий у руки людям». Однак вони не розуміли цього слова, воно було від них скрите, і тому не могли збагнути, а боялись питати його про це слово. І таке впало їм на думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто приймає цю малу дитину, моє ім'я, той мене приймає, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Озвався Іван і каже: «Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами».